Закладка іменних або присвячених якійсь події алей на Тернопільщині вже стала традицією. Понад 30 колоновидних туй у парку поблизу Збразького замку тепер нагадуватимуть відвідувачам про козаків, адже заклали алею до Дня українського козацтва. До того ж, кілька дерев посадили чиновники, серед яких головний лісник країни Віктор Сівець та губернатор області. Ось такі рукавиці для усіх охочих підготували ще до початку роботи. Чиновники запевняють, садять дерева не вперше, тому за лопати взялись голими руками. Майже усе необхідне для зелених насаджень підготували працівники Збаразького лісництва. Вони і привезли сюди колоновидні дерева. Саджанці вирощували в парниках, деякі навіть 6-8 років. Зараз, кажуть, саме час висаджувати дерева. Через років 10-8, я думаю, вже підтягнуться, розумієте. То ще залежить, який ґрунт попаде, але в основному ростуть так. Довжина алеї 80 метрів та насадження біля Збаразького замку – це ще не все. Корисну роботу планують продовжити вже зі справжніми козаками. Адже така справа, переконані, не даремна. Я нещодавно приїхав там, де я народився, на Збручем. Пам'ятаю, в 9-10 класі ми садили лісок, а там сьогодні виріс. Такий гарний ліс, це дуже добре. За процесом пильно стежили лісники. Води, кажуть, корінню досить, тому праця не пропаде. Я думаю, що приймуться.